Всім привіт! Ми вирішили поділитися з вами досвідом та враженням наших нереально мощних поїздок. За останній рік ми відвідали понад 20 країн світу, і ми не збираємось на цьому зупинятися. На власному досвіді ми навчилися уникати найпоширеніших помилок, які роблять люди під час своїх поїздок. Тому в наступних відео ми розкажемо вам, як будь-яку вашу поїздку зробити бюджетною, насиченою та цікавою. З чого слід починати поїздку? Як не втрачати час впусту під час неї? І як бути на 1000000% задоволений та після цього розказувати, яка ця поїздка була нереально мощною? Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь багато цікавого. Всім пока! До нових зустрічей!